треба, священна шуточка. Це нам дуже важливо. Така традиція є. Це вже роками освящені шутки. Сьогодні ми прийшли, посповідалися, причастилися, посвятили вербу щасливі, всі з святом. Ну і з народа так освячували цю вербу з давних давен. Вона стоїть з року в рік, вона стоїть. І все. На кладбище несемо. Да, мертво треба. Посвятити. Сьогодні Господь йде на вольну страсть, йде на страдання, щоб своїми страданнями побідити смерть. Християни духовно дивляться на цей праздник, і вони побіди знамення носять, як побіди воскресшого Спасителя. Так, як квітки оживляють, так само і Христос воскресне в третій день. Але перед цим буде слідувати ще Страсна Седмиця, ще будуть його страждання. Верба, вона сама дає перші почки, сама дає перші листя. Церкву освящає Майя вербу, знак того, що як верба протягом зими була мертва, а зараз ожила, це символ життя, символ воскресіння. Це ми показуємо цим, що ми віримо в воскресіння.